14 грудня в Могилянці пройшов фінал фестивалю учнівської молоді «Ліга кращих», організованого кафедрою соціальної роботи управління і педагогіки ЧНУ імені Петра Могили за підтримки Департаменту освіти і науки Миколаївської ОДА. На відкритті фестивалю виступили ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, директор Інституту державного управління ЧНУ Володимир Ємельянов та завідувач кафедри соціальної роботи управління і педагогіки Юліана Палагнюк. Фестиваль учнівської молоді проходив у два тури. У першому учні дистанційно подавали заявки на участь у конкурсі, за результатами якого до фіналу було рекомендовано 13 учнівських команд та більше 40 учнів. Другий етап проходив у стінах ЧНУ імені Петра Могили, де школярі представили свої роботи в номінаціях «Соціальний винахідник», «Соціальний спікер», «Людина і світ» та «Соціальна реклама». Ми дуже раді, що така кількість дітей, вчителів, як наукових керівників відгукнулися і представили цікаві роботи в різних номінаціях. Це був другий етап, фінальний етап. А на перший етап було ще більше заявок, просто ми запросили найкращі роботи, найкращих учнів, їх наукових керівників на фінал. Загалом, цього року фестиваль зібрав у стінах університету близько 120 учнів-учасників, їхніх однокласників та вчителів наукових керівників. Захід має на меті стимулювання творчого самовдосконалення учнівської молоді, формування покоління молодих науковців і практиків для різних галузей суспільного життя. Своїми враженнями про підготовку та участь у фестивалі поділилась призерка в номінації «Соціальний спікер англійською мовою» учениця 10 класу Марія Ткаченко, яка зазначила, що участь у заході надала їй більше впевненості в своїх силах та подарувала цінний досвід виступу перед публікою. Дуже плідно я готувалася, дуже плідно. Я намагалася написати в моєму есе те, що найголовніше для мене, те, що я б зробила для нашої країни. Також фестиваль є своєрідним підведенням підсумків роботи учнівських наукових товариств та активізує різні форми позашкільної освіти. У написанні проєктів учням допомагали їхні вчителі, наукові керівники. Нам запропонували приймати участь у фестивалі «Ліга кращих». У нас було дуже замало часу, це був тільки тиждень, і ми вибрали номінацію «Соціальний винахідник», де посіли третє місце, і нам дуже приємно. Діти написали проект, де в проєкті зауважували, що ми для нашого міста, гарного мальовничого міста Вознесенськ, хочемо зробити на річці Мертвовод понтон і водний пандус. Це саме для дітей з особливими освітніми потребами. На урочистому закритті фестивалю переможці та учасники були нагороджені грамотами, дизайнерськими футболками, грошовими преміями від головного спонсора фестивалю «Укравіт», провідного українського виробника комплексних систем захисту рослин та мікродобрив, та Миколаївської морської стивідорної компанії, сертифікатами на безкоштовне навчання в VLP Language School, сертифікатами на безкоштовну участь у тренінгах від British Council за програмою «Активні громадяни» та білетами до кінотеатру від спонсора фестивалю торгово-розважального центру «Multiplex». Такий конкурс не проводили раніше. Це була ініціатива кафедри соціальної роботи управління педагогіки саме в цьому році. Ми його оголошили як щорічний фестиваль, і я сподіваюся, що його робота і результати дуже сподобалися не лише нам, організаторам, а безперечно і самим учасникам, і що учні будуть планувати наступному році брати участь в другому фестивалі. Юлія Шевчук, Антон Калістратов, Петро Могила, ТВ.